Слава Україні! Єдиний! Україна! І як завжди за традицією, до нас прийшов отець Олександр. Зараз ми трошки помолимося. Вітаємо! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Так, молитися завжди треба. І починати наш день, закінчувати наш день, починати усіляку добру справу треба з молитви. Взагалі, що таке духовність? Навіщо вона є? Ну, дивіться, є, живуть люди, мають такі самі руки, такі самі ноги. Вони ніби живуть в тому самому суспільстві. Тільки одні люди живуть для себе і чинять кривду, а інші люди стараються жити для інших, для суспільства. Звісно, також для себе, але не за користь інших. Що одних від других розрізняє? Взяти лікаря – діагноз не поставиш. Нічим не відрізняються такі люди. І, власне, те, чим відрізняється, це і є духовність. Чому в одного думки погані, і він чинить кривду, а в іншого думки добрі, і він чинить добро? Власне, це і є духовність. І ми знаємо, що як багато залежить від того, від мотивації людини. І, власне, коли ми молимося, це не що інше, як ми хочемо змінити мотивацію інших людей. Ми хочемо також підбадьорити свою мотивацію. До духовності також належить така справа, наприклад, деяким хочеться взагалі щось робити, щось змінювати, а іншим нічого не хочеться. Якось так тече по теченню, і ось так течемо, не? Оце також духовність, цей імпульс, цей мотор. Його не можна виміряти жодним приладом. Людина є тим, котра свідчить, яка в неї духовність. І ось коли ми молимося, ми змінюємо і свою духовність, єднаємося з Господом Богом, і також, коли молимося за інших людей, ми змінюємо їхню духовність. Чи можна кулаками змінити духовність іншої людини? Не можна. Чи можна криками змінити духовність іншої людини? Не можна. Вона встече, може злякатися, якщо буде багато когось, але духовність її не зміниться. І тому, коли ми щось змінюємо, ми повинні змінювати в цілому спектрі нашого життя. А головним джерелом є духовність. Для того, власне, якщо ми бажаємо, щоб в нашій родині хтось не пив, мало сховати горілку. Якщо ми бажаємо, щоб в нас не крали, не брали хабарі, то треба не забувати про молитву, котра змінює глибину людського життя. І тому, власне, Ісус заохочує молитися за всіх. Це не значить потакати всім, тільки це означає змінювати духовність інших людей. І тому ми традиційно молимося і заохочую вас також до щоденної молитви за Україну, тому що завжди у всіх країнах моляться за государство і моляться за владу. За те, щоб було краще в нашому суспільстві, за те, щоб влада приймала мудрі рішення. Ми знаємо, як багато до цього треба. І ми знаємо, що, власне, якщо ми будемо молитися, Бог також змінює і нашу духовність. Він нас надихне, що, як, коли нам робити. Коли нам мобілізуватися, а коли нам пробачати? Це Господь тільки скаже. Яким чином? Я думаю, що це кожен відкриє в своєму серці. Зараз я хочу помолитися за заступництвом Пресвятої Діви Марії і Святого Михайла Архангела, щоб він відігнав від усіх нас злого духа і обдарував своїм благословенням.